Росія закрила повністю постачання газу Україні. Почну з хорошої новини. На дворі в першу чергу літо, друге, у нас 14 мільярдів кубічних метрів газу, і третє, ми подали на російський «Газпром» до суду. Росія подала позов до Стокгольмського суду, і українська компанія НАК «Нафтогаз Україна» зразу подала позов, про який ми заявляли 2 місяці тому. Росія вимагає від України 4,5 мільярда доларів США. Україна вимагає від Росії обґрунтовано, пораховано і доведено 6 мільярдів доларів. Що Україна незалежна держава. І не Росії визначати, куди нам іти. А йдемо ми в Європейський Союз.